Петру. Віру в те, що ми повернемо Крим. Віру в те, що ми Кримом не торгуємо, так як не торгуємо батьківщиною. Віру в те, що ми туди повернемося, а окупанти заплатять кожен свою ціну за той злочин, який вони зробили проти Криму, проти народу, проти України. Я вдячний за ту підтримку, яку я відчуваю кожен день від кожного з вас. Бо тільки об'єднавшись, ми можемо перемогти. Бо тільки розкол – це те, чого хоче агресор. Вони хочуть знищити Курултай, вони хочуть знищити Меджліс, ми їм цього не дозволимо зробити. І тому моє місце, як українського президента, бути тут, зараз, сьогодні серед вас. Як символ нашої єдності, як символ моєї підтримки, як символ впевненості в нашій перемозі. І на сьогоднішній день мені надзвичайно приємно, що у нас це стало як лакмусовим папірцем для того, щоб виявляти наших ворогів. Дуже просте запитання. Чий Крим? І залежно від того, як тобі відповідають, далі можна не продовжувати розмову. І ні в кого в Україні немає сумнівів. Крим є Україна. Крим є український. Ми туди точно повернемося. І ми точно переможемо. З такими лідерами, як лідер кримсько-татарського народу, великий українець, великий мій особистий друг, і я цим дуже пишаюся, Мустафа Джамільов.